Духовний комплекс «Зарваниця» включено до 20 найбільших марійських центрів Європи. Із давніх давен прочани з усієї України та світу із щирими молитвами, вірою, надією відвідують це чудотворне місце та джерело духовності. У «Зарваниці» розташований комплекс храмів, капличок та інших релігійних споруд. Це місце славиться цілющою водою та чудотворною іконою Пресвятої Богородиці. Дуже цікаво, просто ми їдемо, ми бачимо того, що ми не були в цих місцях і дуже... Дуже просто цікаво для своєї душі, для тіла. Не буде, що це є це греко-католицька, чи православна, чи московський патріархат. Це є один Бог, одна віра. А мені цікаво піти, показати, що там є вода лічебна, пролікуватися можна. У нас у службі можна молитви можна дати. Хочемо поїхати подивитися в ці місця, аби люди побачили, хто ще не був там. Такі поїздки відбуваються за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Уже на перший рік поспіль віряни-греко-католики відвідують святині. Цікаво, що серед прочан багато і дітей. Уже змаличку вони вірять і духовно збагачуються. Хочу помолитися і побачити ці міста. Важливо і те, що раніше віряни їздили просити за себе і родину. Сьогодні ж, окрім цього, усі моляться за Україну.